Беш стратегик ширкет Украина мудафа назирлиги идаресіне кечті. Баш назир Денис Шмыгаль қайдеткенне көре Укрнафта, Укртранснафта, Автокрас, Мотор Сечеве, Запориж трансформатор ширкетлерінің акциялары Арби мүлк оларақ танылды. Воле қарар Арби зарурiyet олғаны үшін уйкен баш команданның топлашуында қабыл етілді. Енді бұл ширкетлер Украина мудафасы пекітілмесі üzerinde çalışacak. Мудафа назир Алексей Резниковның сөздеріне көре сөз сайыплештіру hakkında кетмей, олар тек женг вазиеті девам еткенне қадар алынажақтыр. Баш назирінің сөздеріне көре бұл ширкетлер Украина мудафасы үшін геже-күндіз çalışacak. Ці підприємства, які працюють, продовжують працювати. Хочу запевнити колективи працюючих підприємств в тому, що жодних змін в роботі підприємств не відбудеться, лише буде більше замовлень, буде більше гарантій від держави стосовно роботи і виробництва вашої продукції. Стосовно тих підприємств, які не працювали на сьогоднішній день, ми потребуємо продукції цих підприємств. Робота цих підприємств буде відновлена, трудові колективи будуть повертатись до роботи і потенціал, технічний потенціал цих підприємств буде використовуватись абсолютно повністю з точки зору, повторю, інтеграції в економіку на військових рейках. Загальні збори акціонерів відбулися, а сформовані наглядові ради і вже відповідно до закону по стандарти корпоративного управління ці наглядові ради будуть призначати поточний менеджмент, тобто виконавчих керівників і так далі, для того, щоб робота підприємств не зупинилася, продовжувала працювати, як сказав прем'єр-міністр Денис Анатолійович, ті, які сьогодні не працюють, відновили свою роботу. Найбоєздатніші російські підрозділи розбивають лоби об українську оборону неподалік Бахмута. Там, а також в районі Авдіївки та Білогорівки нині найгарячіше, наголошують у Генеральному штабі. Лише напередодні оборонці відбили майже десяток ворожих атак на Луганщині та Донеччині. Відзначається, що до м'ясорубки боїв росіяни кидають чимало мобілізованих, які мають проблеми зі зв'язком та озброєнням. Величезні втрати мають також найпідготовленіші російські підрозділи, що зосереджені біля Бахмута та Авдіївки. До того ж, українські оборонці щоденно перемилюють десятки найманців. В районі населеного пункту Майорськ щоденні втрати ворога складають до 30 осіб вбитими та понад 120 пораненими різного ступеня тяжкості. В населеному пункті Лисичанськ завдано ураження по підрозділу батальйону «Ахмат». Втрати окупантів склали понад 30 вбитими та до 15 осіб пораненими. Реальна кількість загиблих ретельно приховується ворогом. Рус işgalcilері Херсон вилетінде нефақ ажыларына қырсызлап, аман-аман 1000 километр ұзақлыққа алып кетті. Işgalciler Голая пристань ве Каховкада нефақ ажылары евінден тахменен 400 инсанны. Венда çalışқан хадимлеріні тахлие кечіреміз деп алып кеткенлер. Бұл мақсатнен анда işgal етілген Қырымдан 55 ажылы ярдым бригадасына yolлағанлар. Башта нефақ ажыларының Жанкойынан Демір yol вокзалына кетіргенлер, андан есе Русияның Ростов ве Воронеж вилетлеріне алып кеттілер. Рус işgalcilері Днепрның сол ялысындан енді бірқач аптадан берлі инсанларына тахлие еті. Запт етілген пансионат ве девлет мойстелеріне рус арбелері ве сеферберлік черчевесінде желп етілгенлеріні ерлештірелер. Кечкен авта іч бір тенбейлевсіз ве мечбури алда Непрянск психоневрологик интернатында бұлынған хасталарына алып кеттілер. Инсанларыны башта Қырымға, сонысы Русия территориясына алып чықтылары.